Сергій Борткевич, Федір Якименко. Я гратиму сьогодні їхні твори в концерті. Я їх відкрив для себе тільки коли я вже жив в Америці і через події 2014 року. Бо я почав збирати репертуар для концертів української музики і почав бачити імена, яких я раніше не бачив. Це трошки дивна історія. Уявити собі, скажімо, американського музиканта, який все життя професійно займається музикою, має вищий ступінь освіти і раптом винайшов для себе Джорджа Гершвіна. Так, і це про це якось сказати, це смішно звучить, але це наша реальність. Багато є чудових імен, чудових композиторів, і не тільки композиторів, яких ми не знали до недавнього часу. І зараз починаємо для себе відкривати і починаємо грати. І мені дуже приємно, що багато людей з інших боків цим займаються.